Лідери Ізраїлю тепер міжнародні злочинці? Чи ні? Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив у палати попереднього провадження видати ордери на арешт прем'єру Ізраїлю Беньяміну Нетаньягу та міністру оборони Ізраїлю Йову Галанту. Під гарячу руку також потрапили й лідери Хамасу. Заарештувати просять керівника ісламського руху опору Хамас, головнокомандувача військового крила та голову політбюро Хамас. Ізраїльське керівництво звинувачують у військових злочинах, які війська країни вчиняли в секторі Газа. Серед інкримінованих злочинів, зокрема, мордування голодом, переслідування та напади на цивільне населення. Сьогодні ми ще раз наголошуємо, що міжнародне право і закони збройних конфліктів застосовуються до всіх. Жоден солдат, жоден командир, жоден цивільний лідер, ніхто не може діяти безкарно. Ніщо не може виправдати навмисне позбавлення людей, зокрема жінок і дітей, основних потреб для життя. Ніщо не може виправдати захоплення заручників або атаки на мирних жителів. Якщо незалежні судді задовольнять мої заяви та видадуть запитувані ордери, я співпрацюватиму з секретарем у всіх зусиллях із затриманням зазначених осіб. Хвилю обурення спричинило прохання заарештувати саме ізраїльських урядовців. Воно й не дивно, адже ці звинувачення вперше в історії лунають у бік близького союзника США. Прем'єр Ізраїлю Нетаньягу не відмовчувався, звинуватив Міжнародний кримінальний суд в антисемітизмі. Абсурдні звинувачення прокурора проти мене та міністра оборони Ізраїлю є лише спробою відмовити Ізраїлю в базовому праві на самооборону. Я запевняю вас в одному, ця спроба повністю провалиться. Попри криваві наклепи пана Хана, Ізраїль і далі вестиме цю війну в повній відповідності до міжнародного права. Але зловживання пана Хана цими повноваженнями перетворює Міжнародний кримінальний суд не більше, ніж на фарс. Він бездушно підсипає жару до багаття антисемітизму, який вирує по всьому світу. США, як союзник Ізраїлю, стали на захист. Джо Байден озвучив офіційну позицію держави. Всі звинувачення Ізраїлю в геноциді – наклеп. І підтримка США безпеки ізраїльця залишається залізною. Дозвольте мені сказати чітко. Ми відхиляємо заявку МКС щодо ордера на арешт ізраїльських лідерів. Хоч що означали б ці ордери, немає еквівалентності між Ізраїлем і Хамас. І очевидно, що Ізраїль хоче зробити все можливе, щоб забезпечити захист цивільного населення. Дозвольте мені бути ясним. Всупереч звинуваченням проти Ізраїлю, висунутим Міжнародним судом ООН, те, що відбувається, не є геноцидом. Ми відкидаємо це і завжди підтримуватимемо Ізраїль. Міністерство закордонних справ Ізраїлю тим часом назвали цей крок скандалом, історичною ганьбою. Та вже створили спеціальний кабінет для протидії прокурору Хану. Він відстоюватиме права ізраїльських політиків у міжнародних організаціях, якщо обвинувачення такі спробують реалізувати. Анастасія Кокалко, 5 канал. 5 років, відколи Володимир Зеленський заступив на президентську посаду. Вперше після завершення 5-річного терміну глави держави українці не підуть обирати нового президента. Адже у період воєнного стану організовувати вибори не можна. Втім, нині підсумовуємо, чи стали гучні обіцянки реальністю, як змінилися настрій суспільства за ці 5 років, і чи рекордна підтримка Зеленського у 2019-му така ж висока зараз в умовах тривалої боротьби проти російського агресора. Дивимося сюжет Лідії Середюк. 5 років з інавгурації Володимира Зеленського. Коміку та шоумену без політичного досвіду. Тоді довелося змінити футболки на костюми. Згодом президент одягатиметься в мілітарі стилі. Але розпочнемо з самого початку. Урочисто присягаю на вірність Україні. Найгучнішою обіцянкою 6-го президента було завершити війну. Наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. 5 років тому Зеленський вірив, що для того, щоб завершилися бойові дії, достатньо лише одного – просто припинити стріляти. За рік визнав. Це складний процес. І я ніколи не закликав, щоб наша армія не відповідала. Я хотів показати всьому світові, і зараз ми робимо це, що у нас дуже міцна армія, але ми не провокуємо.
Переконання Зеленського змінила реальність, адже ворог стріляти не припиняв. Знизити градус напруги на фронті намагалися взаємним відведенням військ. Російська армія робила це лише на словах. Спроби домовитися з Путіним, вивести свої війська теж виявились марними. Український та російський президенти зустрілися лише раз – на засіданні Нормандської четвірки у грудні 2019-го разом із лідерами Німеччини та Франції. До цього візиту Зеленський розповідав, їхав, щоб подивитися в очі Путіну і привезти з Нормандії розуміння, що всі справді за цим столом хочуть завершення війни. Прагнення в Путіна були ж геть інші. На той момент агресор уже активно планував повномасштабне вторгнення в Україну. Про серйозні ризики одна за одною нашу державу застерігали розвідки численних європейських країн і США. На цьому тлі заяви українських посадовців перед 24 лютого обмежувалися заспокоюванням людей. А в чому, власне, новина? Хіба це не є реальність вже 8 років? Хіба вторгнення почалось не у 2014 році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Журналістів закликав не нагнітати паніку, а суспільство не бігти по гречку і сірники. Переконував, про всі загрози українським спецслужбам відомо. А вже 24 лютого ЗСУ відбивали наступ вздовж кордону з Росією з боку окупованих територій на Сході та у Криму. Риторика Зеленського в стилі «треба просто перестати стріляти» змінилася на тези, що зупинити Росію можна лише зброєю. На все кардинально вплинуло повномасштабне вторгнення і на риторику президента, і на його поведінку, і загалом на функціонування державного апарату. Але в перший рік повномасштабної війни до глави держави виникло чимало запитань, зокрема щодо стрімкої окупації частини півдня України. І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Дякую за вашу доповідь. Бурхлива реакція у відповідь на гострі запитання. Те, що було помітно майже на кожній прес-конференції президента. Найбільше це виявлялося у спілкуванні з журналістами, а надто опозиційними. Водночас із лавиною критики Зеленський стикнувся, коли наважився змінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Офіційною причиною назвав необхідність перезавантаження у військовому та політичному керівництві. Єдине, що не перезавантажували, це найближче оточення президента. На прес-конференції у грудні 2023-го розповів, що в нього потужна команда. Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. Це є нормальна практика, але для мене здивування, що це серед цих 5-6 людей ми не бачимо прізвище прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради і секретаря Ради національної безпеки України і оборони. Саме тому є підстави говорити, що механізм прийняття рішень, він нездоровий. Центр ухвалення всіх рішень на Банковій не раз нарікали українці. В Русі чесно аналізували вплив численних радників Офісу президента, штатних та позаштатних. Проблема в тому, що і полягає, що ці обов'язки цих посадовців, вони ніде не зафіксовані, ніяк не закріплені, не унормовані. І ми як суспільство, я маю на увазі, не до кінця розуміємо, за що ці люди відповідають. Незрозумілим залишається критерії призначень цих людей. За перший рік президентства посади в його офісі, за даними розслідувачів Бігус.Інфо, отримували близько 30 людей, пов'язаних з родиною самого Зеленського чи зі студією «Квартал 95». Наболілою і невирішеною досі проблемою українці вважають корупцію, яку також Зеленський обіцяв подолати. Якщо ми бачимо корупційні дії у фракції «Слуга народу», а там достатньо велика кількість гучних скандалів навіть під час масштабної війни. Це означає, що партія повинна демонструвати, яким чином вона вирішує цю проблему.
Потрібно прощатись з попутниками, потрібно прощатись з випадковими людьми, які на хвилі популярності отримали мандати і далі почали їх використовувати для самозбагачування. На цьому тлі підтримка президента падає. На початку цього року соціологи групи «Рейтинг» зафіксували, що діяльність президента підтримують 63% опитаних. В лютому 2023-го цей показник становив 91%. В опитаних нами людей думки щодо діяльності президента різні. Як ви оцінюєте його роботу? Утримаюся. Як людину добре, як президента, неважно. Ну, я думаю, нормально. Як президент, він не втік з країни. Все, що він робить, я вважаю, що він робить правильно. Подяка і хвала. Незадовільно. Сьогодні кожен з нас президент, казав Зеленський у своїй інавгураційній промові. Президентом себе відчули? Та не дуже. До війни не готувався. Зараз слухаю у всьому Єрмака. Водночас додало Зеленському балів у рейтинг закриття проросійських телеканалів в Україні, заборона проросійської партії ОПЗЖ та ув'язнення її деяких представників. Кайданки одягнули на Віктора Медведчука, якого згодом видали Росії у межах обміну. Під вартою через численні підозри, зокрема у шахрайстві, опинився Ігор Коломойський. З цим олігархом пов'язували Зеленського через співпрацю з телеканалом «1+1», який пов'язують із Коломойським. Нічим вас порадувати немало. У ролі підозрюваних у суді чимало релігійних діячів Московського патріархату. Утім, законопроєкт про заборону у ПЦМП досі не ухвалений в другому читанні. За каденції Зеленського нашій державі надали статус країни-кандидатки, а потім погодилися розпочати переговори про вступ України до ЄС. Цей процес тривалий, і він залежатиме від ефективності впровадження необхідних реформ чинною нині владою. Повномасштабне вторгнення залишило Зеленського при владі на 6-й рік президентства та водночас невизначений термін. Вибори в умовах воєнного стану за законом проводити не можна. Дякую усім за брану участь в нашому урочистому засіданні. Було весело. Лідія Середюк, 5-й канал. Відключення електропостачання скасували. Принаймні з 11 до 17 електроенергію не вимикатимуть. Про це пише «Укренерго». Графіки погодинних відключень тривали від опівночі до 11:00 ранку і за планом мали діяти весь день. Однак завдяки тому, що хмарність над сонячними електростанціями зменшилася, виробництво електроенергії зросло. Крім того, Україна приймає електроенергію з Польщі. Утім, вечірні погодинні відключення будуть. Вони діятимуть для промисловості та побутових споживачів від 17:00 до опівночі. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 16:00 з новинами, і після продовжимо наші розмовні студії.